Прогноз погоди на п'ятницю, 24 лютого. Схід сонця – 6 година 38 хвилин. Захід – 17 година 32 хвилини. Місяць у Водолії – 28 місячна доба. За народним календарем 24 лютого відзначається День пам'яті святого Власія Севастійського. До Власія були морози – Різдвяні, Водохресні, Афанасієві, Тимофіївські, Миколині. Але Власієві вважалися найміцнішими і останніми. У народі говорили: «Пролє Власій олії на дороги, зимі час збирати ноги», тому що цього дня часто бували відлиги. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -17,3 в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – +17,2 у 1990 році. А ось якою буде погода 24 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 лютого 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня ясно, без опадів. Вітер південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 754 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря в день знизиться – 75%. В Миколаєві нічна температура – +2 градуси, а в день – +12 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується +2, +4 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +8, +17 градусів. Це був прогноз погоди.